Виставку «Комахи. Маленькі незнайомці» представили в Закарпатському обласному краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького. Творча спілка художників Закарпаття у рамках проєкту Карпатського виставкового центру Міжнародної федерації фотомистецтва «Світ підтримує українських митців» відкрила в Ужгороді фотовиставку іспанського фотомитця Педро Луїса. На експозиції зібрано 30 макрофотографій найуспішнішого митця Іспанії, збільшені до великих розмірів, для можливості максимального візуального контакту з глядачем. Відтак, світлини наближають відвідувачів до можливості захопитися незвичною красою різних комах. За словами провідного наукового співробітника Закарпатського обласного краєзнавчого музею Наталії Тарасенко, щомісяця у них проводять різні фотовиставки, але ця по-особливому незабутня. Представлена виставка іспанського фотохудожника, яка присвячена комахам. Світ невідомий для нас, поданий про комах у мікросхемах. От художник, фотограф зумів зняти цих комах і збільшити їх у декілька раз їхнє зображення, щоб ми могли зрозуміти їхню, можливо, особливість у цих комах. Тому що ми бачимо, що літають маленькі мошки, все, навіть не задумуючись, що кожна комаха – це свій особливий світ. І ми без них теж не можемо прожити. Як люди спілкуються між собою у деяких моментах, так і комахи спілкуються. Тому я рахую, що це цікаво буде побачити іншим. Екстравагантність та чари фотовиставки «Комахи. Маленькі незнайомці» покликані віднайти гармонію між внутрішнім та зовнішнім світом кожного. Отримати незабутні враження та насолодитися красою комашок запрошують всіх охочих. Триватиме експозиція до 23 серпня включно.